Пан Іван останніх 5 років традиційно виходить на зимове тихе полювання. Правила зимової риболовлі чоловік знає добре. Якщо лід тоненький, то не можна багато. Обично сверлять 3 лунки, 3 удочки ставлять і вистачає. І щоб рибалки близько, коли тебе не сиділи так. Хоч метрів на 5 далі. Якщо б усіх правил безпеки на воді рибалки сумлінно дотримувались, нещасних випадків не було б, стверджує чоловік. Один розказував, що купався. Там он за півзаводом. І що? Та нічого, випив. Близько до берега було, ти випив. Це рибалка? Так, це рибалка. Про можливу небезпеку нагадують і рятувальники. З потеплінням крига тоншатиме, особливо обережними слід бути біля берегів, річок та озер. Якщо нині товщина на Тернопільському ставі сягає 30 сантиметрів, то вже наступного тижня ступати на лід рятувальники заборонятимуть. Якщо взяти дальній пляж, то на каналі вже до моста починає кригу промивати. Але ми бачимо на даний момент, що рибалки ще знаходяться на кризі, але щодень то менше екстремалів. І це, звісно, радує з однієї сторони. А з іншої сторони, хотілося б і попередити, тому що весна не за горами. І потепління вже стає не тільки в повітрі, а і з землі. І крига буде щодень, то вона буде небезпечна. Якщо сьогодні ще безпечно знаходитись на товщині такої криги, то надалі б ми вже рекомендували про це, щоб не виходити на цю кригу. Цього року на водоймах Тернопільщини трапилось 2 нещасних випадки. Третій випадок, ще він не офіційно зареєстрований, тому що людини немає. А так ми мали в лютому місяці і на початку березня місяці ми мали 2 нещасних випадки. Це в Зборівському районі і в Збаразькому районі. Це були в річках знайдені 2 трупи молодих людей. На Тернопільщині зареєстровано близько 1000 ставків та озер, 26 водосховищ, більше 6000 кілометрів протяжності річок. Станом на сьогодні, розповідає Василь Козак, на річках крига уже зійшла.